Ти скористалася життям невинно вбитих тварин. На чужому горі щастя не збудуєш. Ой, страшна розплата. А потім відкопуєте їх і продаєте. Ви не вийдете з мого кабінету. Я рішила замочити Віолетку. Спокійно, Андрію! А я закончу, наче. Марино! Віра Іванівна, не треба! Ваш салат, хрут, спунгур, пані. Дякую. Мені не можна. У мене магічна дієта, я п'ю лише сік. Не можна порушувати гармонії з природою, бо буде страшна розплата. Боже, це що, м'ясо? Та це курка дурненька. Яке це м'ясо? Яка ще курка, пані? Це яйця молодого баранчика, замариновані, а потім спресовані у печиво. Вишуканий делікатес. Вибачте, мені зле. Мені потрібно подихати повітрям. Пані, на вулиці досить зимно, щоб розгулювати без верхнього одягу. Я думаю, це вас зігріє. Дякую. Але ж вона, напевно, належала комусь іншому. Тепер вона ваша, як і весь я. І я не переживу, якщо ви відмовите мені в проханні повечеряти разом. Все якось так стрімко розвивається, а ми навіть не знайомі. Якщо лише в цьому справа, то я Олександр, можна Саша. Ну що ж, Олександр, я Любава. Яке гарне ім'я. Прошу до моєї машини. Прошу до моєї скромної холостяцької оселі. А ось це мої скромні мисливські трофеї. Не можна порушувати гармонії з природою. Ти скористалася життям невинно вбитих тварин. Тепер тварини скористаються твоїм. Вибачте, забув. Давайте допоможу. Ти що? Йо-маю! Що ти за тварюка? Це писи! Це повний писець. Доброго ранку, Віро Іванівно. Скажіть, будь ласка, ви часом Алісу не бачили? Боже мой, Віолета, мама моя, це що, я сплю? Ви в шубі з безневинно убійонної животинки? Заспокойтесь, моя Люба. Ця шуба зроблена з еко-хутра. І повірте, під час її виготовлення не постраждало жодного живого створіння. Звісно, бідні нещасні тваринки добровольно, дружно познімали з себе свої шкури, щоб ви, Віолеточка, могли утеплітися на зиму. Ви що думаєте, що я не можу відлічити натуральний мех від іскусственного? Я думаю, що не можете, Віра Іванівна. Будь ласка, ну от спробуйте погладити. Так, не бійтеся, Ну, відчуваєте? Ну. Розумієте, Віра Іванівна, натуральне хутро, воно сковзить між пальцями. Розумієте? Воно таке м'якеньке, гладеньке, на відміну від штучного. Навіть якщо це еко-хутро, воно, я б сказала, таке трохи жорсткувате. Це потому, Віолеточка, що ви гладите себе проти шерсті. Я що, сліпа? Мене зріння не обманеш.
Не бачу, що це натуральний пісець? Я думаю, Віра Іванівна, що зір вас якраз підводить. Це штучне хутро. Це пісець. Це штучне хутро. Це пісець, пісець, пісець. Повний штучне пісець. Що й треба було доказати? Даже мужчина сказав, що це повний пісець. Ви це почули? Повний писець, я сказав про нашу нову справу. До речі, Віолетта, як добре, що ви тут, нам знадобиться ваша допомога. У нашій новій справі йдеться про магію гармонії з природою. Сідайте, будь ласка. Дякую, Андрію. Я залюбки вам допоможу. Тим паче, що ця магія, я б сказала, цей напрям в магії, він зараз просто в тренді. До нас звернулась Любава Жадана. У житті дівчини все складалося не так, як вона мріяла. І вона вирішила звернутися до ворожків, гадав? Якщо точніше, то до магині-зожниці Сонцедари, яка, до речі, і порадила дівчині цей ритуал. І зверніть увагу, такі омріяні зміни в житті дівчини після ритуалу не змусили себе довго чекати. Ну так, непогано, вона змінилася ззовні, влаштувалася на гарну роботу і стрімко просувається кар'єрними сходинками. Просувалася, поки в один вечір двічі не порушила гармонію з природою. Вона випадково з'їла шматок м'яса і прийняла в подарунок від незнайомця шубу з хутра песця. І тепер дівчина перетворюється на тварину, з хутра якої був виготовлений подарунок. Що значить буває з тими, хто нарушає закон гармонії в природі? Грустно, звісно, печально, но справедливо. Дівчина вкривається волосяним покровом. Усе її тіло, наче хутром. А руки у найнедоречніші моменти перетворюються на лапки. І вона не може ними зробити елементарних рухів. Пісець. Повний. Справа серйозна. Життя дівчини під загрозою. Марина, ти поспілкуєшся з Любавою, вона на тебе вже чекає. А ти, Женя, спробуєш поговорити з Олександром Зарубою. Це і є той самий незнайомець, який презентував дівчині хутряний подарунок. Можливо, він якимось чином причетний до того, що відбувається з дівчиною. Давайте до роботи. Містичне перетворення Любави на песця відбувалося досить стрімко. Не можна було гаяти жодної хвилини. Марина одразу зустрілася з постраждалою, аби з'ясувати всі подробиці цієї надзвичайної справи. Ви пробачте мені, будь ласка, що в мене тут бардак, але у песців зараз період зміни шубки, я постійно линяю і залишаю після себе шерсть. Я зрозуміла. Якщо ви не проти, я почну тут все оглядати. Так, звісно. Дякую. А прибрати за собою я ніяк не можу. Тому що як тільки я починаю щось робити, мої руки перетворюються на лапки. Я перепрошую. Тож, розкажіть мені, будь ласка, з чого почалися ваші метаморфози? Все почалося з того, що мені раптом грюкнуло 30, а я повна невдаха. І у мене в житті немає нічого. Ані подруг, ані роботи, ані чоловіка, ані дітей. Ви знаєте, як мене називали знайомі? 33 нещастя. Тому що я, як тільки виходила з дому, то без якоїсь ЧП не обходилась. І ви вирішили зарадити цьому за допомогою магії? Так. Я знайшла в інтернеті надсучасну трендову магію. Магію гармонії з природою? Так. І магиня-зожниця Сонцедара, дочка Сонця і матері Землі, як вона сама себе величала, обіцяла 100% результат. І я клюнула. Відчуваєш? Відчуваєш? За словами Любави, вона розповіла Сонцедарі про всі свої проблеми і негаразди. І магиня швидко знайшла вихід. Цьому можна зарадити лише ритуалом переродження. Вислухавши правила ритуалу, Любава вирішила провести його того ж вечора. Жінка відшукала у лісі галявину, розвела багаття і спалила свій одяг. Щоб позбутися минулого життя, Любава промовила над багаттям замовляння. Не багаття розпалюю, а минуле спалюю. Біля вогню ступаю, минуле забуваю. Біля вогню ступаю, тіло очищаю,
Біля вогню ступаю, природу закликаю. Усьому посприяти, нове життя почати. Після очищення вогнем жінка змила із себе старе життя у водоймі і вбралася в абсолютно новий натуральний одяг. Потім Любава мала повернутися в прибране напередодні житло і почати нове життя в гармонії з природою. Обов'язковими були лише дві умови – дотримуватися здорового способу життя і стати вегетаріанкою. Мало відбутися так. Коли організм очиститься від нечистот попереднього життя, то відбудуться зміни в житті новому. А потім, коли зовсім очиститься, то здійсниться моя найзаповітніша мрія. Це особисте щастя? Кожна жінка мріє зустріти чоловіка усього її життя. Я не виняток, але щоб той принц з'явився, я мала не зірватися ані в їжі, ані в одязі. Любава розповіла, що невдовзі після проведення ритуалу в її житті почалися надзвичайні зміни. Жінка влаштувалася на роботу до престижної компанії і навіть стала стрімко просуватися кар'єрними сходами. Любава на очах перетворилася із сірої миші на ефектну леді. Відчувалося, що ось-ось вона зустріне свого довгоочікуваного принца. А потім сталося непередбачуване. Корпоратив. За словами нашої клієнтки, річницю компанії святкували у ресторані з авторською кухнею. Меню рясніло незнайомими слівцями. Коли Любава робила замовлення, то не розпитала офіціанта про інгредієнти. Та виявилося, що до складу салату, який вона замовила, входять яєчка молодого барана, спресовані у печиво. Щойно дівчина скуштувала цей оригінальний делікатес, то побачила спалах білого сяйва. Водночас обличчя колег Любави перетворилися на лице магині зожниці. Сонцедара з усіх уст застерігала дівчину про наслідки порушення гармонії з природою. Тим часом Женя зустрівся з Олександром, чоловіком, який подарував Любаві шубу з хутра песця. Скажіть, ви всім жінкам робите такі дорогі подарунки? Ні. Тільки тим, на кого хочу справити враження. Отже, Любава потрапила саме до цієї категорії. Звісно. До речі, ви бачили її до перетворення? Та від неї не можна було відвести очей. Підкорити таку дівчину мріє кожен. А де ви з нею познайомилися? В ресторані. Олександр розповів, що того вечора, коли компанія Любави святкувала корпоратив, він прийшов повечеряти до цього ж ресторану з іншою дівчиною. Але коли побачив Любаву, відчув до неї пристрасть з першого погляду. Китю, проходь, роби замовлення, я зараз. Я телефон в машині забув. Добре, люби, тільки недовго. Я миті, давай. Чоловік, недовго думаючи, відправив свою супутницю у зал ресторану, а сам забрав її шубу, аби подарувати Любаві. Виходить, ця шуба раніше належала вашій колишній пасії? Так. Приїхала шуба в ресторан на Лесі. А поїхала вже на Любаві. Вам не здається, що це якось не по-чоловічому? Я розумію, що в ваших очах я рідкісний жлоб. Але повірте, це не так. Я власник хутряної фабрики. Я можу кожній своїй жінці дарувати по шубі. Просто на той момент під рукою в мене не було нічого, крім шуби. А чи можна вразити дівчину на повал? Звісно, шубою. А як же Леся? Ви не припускаєте, що вона захотіла помститися, повернути свій подарунок назад? Чесно кажучи, я навіть взагалі не знаю, як там Леся. Ні, ну, звісно, я намагався зв'язатися з нею, але марно, повний ігнор. Моєму здивуванню не було меж, коли я раптом відчула, що ззаду мені на плечі хтось накинув шубу. Я повернулася, щоб подивитися, хто це, а там ви не повірите. Чоловік вашої мрії? Так. Вас не бентежило те, що чоловік розгулює жіночою шубою? Ця шуба могла комусь належати? Бентежило. І я навіть спитала у нього про це.
Але я так боялася прогавити цей шанс. І я чекала на цього чоловіка все життя. Любава погодилася поїхати до Олександра. Чоловік виявився затятим мисливцем. Раптом вбиті тварини почали говорити до Любави голосом магині-зожниці. Не можна порушувати гармонії з природою. А одна з них навіть вкусила жінку. Любава вирішила, що їй усе привиділося, тож опанувала себе і почала знімати шубу. Однак далі сталося немислиме. В одну мить її тіло вкрилося хутром. Коли ж Любава спробувала зрушити з місця, то побачила, що її руки й ноги перетворилися на величезні лапи песця. Аби позбавитися шерсті, Любава поголила свої руки. Однак шерсть дуже швидко відростала. Тож жінка терміново приїхала до магині-зожниці по допомогу. Я не спеціально! Все сталося випадково, розумієш? Ти скористалася життям жорстоко вбитих тварин. Тепер вони скористаються твоїм. А що, нічого не можна вчинити? Є один спосіб. Треба шубу з хутра тварин поховати в їхньому звичному середовищі. Потім прочитати над могилою замовляння. І ось тоді, коли їх душі упокояться, їх хутро стліє, ти знов перетворишся на людину. Тільки нічого не переплутай, інакше цьому вже не можна буде зарадити. Я все-таки зробила, як наказала Сонцедара. Єдине, що я взяла з собою до лісу свою найкращу подругу Раду. Боялася, що не зможу вирити сама яму, адже мої руки іноді перетворюються на лапи. Ой, Любка, добре, що ти мене з собою взяла. Ти ж знаєш, зі мною лаш не буває. Ага, знаю. Тільки, по-перше, не називай мене Любкою, я Любава. А по-друге, з тобою одні лажі. Ти забула, як я через тебе баранячі яйця з'їла? А чому це через мене? Ну, а хто мені порадив замовити той легесенький салатик? Так салатик і направду був легесенький. Ні, він тут ні до чого. Це ти не через нього це хутром обросла. От якби у тебе баранячі яйця виросли, оце я розумію, лажа. Мені ж тільки цього не вистачає для повного щастя. Копай давай. Любава зробила все, як наказувала магиня. Поклала шубу в імпровізовану могилу, прочитала спеціальне замовляння та засипала дарунок землею. Ритуал поховання був виконаний. Наскільки я зрозуміла, ритуал не подіяв. Ні. Я не розумію, чому. Я усе виконала, як потрібно. Я ні в чому не схибила. Але після поховання у мене почали загострюватися зуби, як у песця. Я почала жерти м'ясо, як не з себе. Любава Жадана порушила ритуал переродження і тепер обертається на песця. Дивіться далі у реальній містиці. Жіноча підступність, яка приносить страждання. На чужому горі щастя не збудуєш. Та погрози, з якими не сила боротися. Ви не вийдете з мого кабінету. Женю вразить бізнес-план магині Сонцедари. А потім відкопуєте їх і продаєте. А Віра Іванівна покаже своє справжнє обличчя. Я рішила замочити Віолетку. Не пропустіть найцікавіше. Любава намагалася позбутися свого хутра усіма можливими способами. Та щоразу воно знову виростало за лічені години. А ви зверталися до лікарів? Що вони кажуть? Я вам більше скажу. Я навіть до ветеринарів зверталася. І вони кажуть, що моя травна система стала схожою на травну систему песця. І нічим не можуть допомогти. Вам треба буде пройти ще одне незалежне медичне обстеження у нас. Добре. Я на все згодна. Тільки дуже вас прошу, врятуйте мене. Любава показала місце ритуалу на карті. Марина терміново передала геодані Жені і попросила його відкопати шубу та привезти її до лабораторії. Тим часом Женя знайшов галявину, де Любава поховала свою шубу. Проте на нас чекав неабиякий сюрприз. Привіт, Андрій. Слухай, яма порожня. Таке враження, що хтось викопав хутряний презент.
Да, Андрюша, мені прийдеться звініться перед вами, що я одриваю від мислі ваших. О, но надо обов'язково освіжити немножко, а то прийшли, шерстями натрусили, щоб не літало. Ну, а? Звісно, Віра Іванівна. Спасибо. Доброго дня, Віолет. Доброго дня. Я хотіла вам сказати, Андрій, я хотіла вам що? Сказати, що... Віра Іванівна, секундочку. Що, Віолет? Андрію, я хотіла сказати, що... Віра Іванівна, ну будь ласка, не на серйозно, ми ж розмовляємо, ну насправді, що ви? Дякую, Віру Іванівну. Да нема за що, Віолетта. Андрію, я хотіла вам сказати, що... Ви знущаєтесь з мене? Ні. Це ви здіваєтесь над безневинно убитими животними. Ви мені що хочете сказати, що це іскусственний м'як? Дівчата, спокійно, будь ласка. Спокійно. Віолетта, що ви хотіли мені сказати? Господи Боже. Андрію, я зранку не можу додзвонитися до Аліси. Її немає на робочому місці, а телефон не відповідає. Я просто не знаю, що робити. Я дуже хвилююся. Звісно. Дівушка просто ушла в астрал, тому що вже їй не в моготу. Отака начальниця, як ви. Віолетта, не хвилюйтесь. Я зараз спробую її розшукати по своїх каналах. Я дуже вам вдячна. Що не треба? Віра Іванівна, спокійно. Дайте ніж, будь ласка. Якщо ви через шубу, то дивіться, я вже її кинула. Та ви що, з ума посходили чи що? Ось хтось жвачку жував, явно твій Бельтюхов жував, між прочим, жвачку. Хотіла отак от п'ятнишко, бачиш, от шкрябать. Як вам не стидно, що ви подумали, а? Та ж, знаєте, від вас чого завгодно можна чекати. Дякую, Андрію. І шубку, будь ласка. Дякую. Її вже не буде. І мене теж спокійно. Тут вже не буде. Спокійно. Мене немає. Все. Я обідилась на вас. І дуже сильно. Вірочка Іванівна, може, сьогодні вже досить з прибиранням? Йдіть, відпочивайте, а пилосос я потім занесу. Я вам казенне имущество не довірю. Наступного дня Женя зустрівся з Лесею. Саме у неї Олександр забрав шубу, яку подарував Любаві. Зустріч відбувалася в тому самому ресторані, з якого все почалося. Дякую, що погодились зустрітись. Будь ласка, але давайте дуже швидко. У мене лише півгодини. І я тут зустрічаюсь з дуже ревнивим чоловіком. Отже, одразу до справи. Що не так із тією шубою? Та все нормально. Шуба як шуба. А що сталося? Просто дівчина, яка того вечора поїхала у вашій шубі з ресторану, почала перетворюватися на писця, з хутра якого було зроблено цю шубу. Вже повний писець. Але знаєте, так їй треба. На чужому горі щастя не збудуєш. Скажіть, а що сталося того вечора між вами і Олександром? Та нічого особливого. Приїхали до ресторану, Олександр забув телефон в машині, пішов за ним і не повернувся. Жінка розповіла, що встигла зробити замовлення, але Олександра все не було. Леся вирішила пошукати свого супутника. І стала свідком того, як він сів у автомобіль з іншою жінкою, одягненою в її шубу. Це містичне перетворення, яке відбулося із Любавою, скидається на вашу помсту за коханого чоловіка. Та ви що, якби Любава не відбила Сашу, я б сама його позбулася. У мене таких, як Олександр, хоч греблювати.
Це, звісно, не моє діло, але... Я буду з вами відвертою. Усі вони мені потрібні лише для дорогих дарунків і не більше. А Саша виявився таким приставучим, що я просто не знала, як від нього відморозитися. Натяків він зовсім не розумів. І тому я сама хотіла йому все сказати, як їй піти. А шубу лишити собі? Та шуба причепилася до тієї шуби. У мене тих шуб до халєри. Я сама хотіла йому повернути її назад. Я не знаю, що там відбувається з Любавою, але я до цього не причетна. Робити мені нічого, щоб витрачати свій час на весь цей цирк. Краще я собі ще 2-3 ухажора заарканю. Взагалі, якщо у вас все, тоді до побачення. Після розмови з Лесею Женя затримався у ресторані. Мій помічник вирішив подивитися, хто ж той ревнивець, про якого говорила дівчина. Яким же було здивування Жені, коли на побачення до Лесі прийшов Роман Володимирович, директор фірми, у якій працювала Любава. Його Женя бачив на фото у матеріалах справи. Отак от, кума, Маринка заходить, а я з ножом, що подумали? Кума, от що могли подумати? Ото й подумали, понімаєш? Я всього-навсього хотіла карму собі почистити. А вийшло що? Що я собі репутацію замочила. Кума, потім позвоню. Маринка, привіт. Доброго дня, Віра Іванівна. Яблучка хочеш? А, ні, дякую. Ну, дивись, як знаєш. Угу. Слухай, Марина, а в мене ведь до тебе діло насчет Віолети. Ну, скажем так, діло на грані жизни і смерті. Знаєте що, Віра Іванівна, якщо ви шукаєте собі співучасника, я... Ні, без мене, будь ласка. Марин, ти що, ще ку-ку? Ну, так, ладно, Віолетка подумала, що я її вбити хочу. Ну, так що з неї взяти? Вона ж не від міра сього. Ну, ти ж завжди була нормальним чоловіком. Я нормальна людина, в тому-то і справа. Що ви хочете? Та я хочу знати, з якого меха у Віолетки шуба? З іскусственного чи з натурального? Для цього треба взяти зразок хутра, наприклад. Та все в мене є. Успіла я одрізати трошечки, поки ви мене вбійці не записали. Ось. А це, між прочим, кстати, а, це ж Женя передав з этой, з хутряної фабрики. Дивись, не перепутай, Марина. Іра Іванівна, так ось для чого вам був потрібен ніж? Господи, а я ж подумала, що ви хочете... Ти подумала, що я рішила замочити Віолетку, да? Ну, знаєте, Віру Іванівну, це вже занадто. Віолета, ну, ти, ну, Віолета, ну... Бачила? І опять очень некрасиво получилось. Після розмови з Лесею, колишньою власницею хутряного презенту, Женя зустрівся з Магиною Сонцедарою, яка порадила Любаві обряд переродження. Женя ретельно оглянув приміщення і знайшов дещо цікаве. Звідки у вас ворсинки хутра? Ворсинки? Не знаю, мабуть, з Любави посипалося. Або з її шуби. Непоганий бізнес виходить. Ви пропонуєте клієнтам закупати якісь дорогезні речі, а потім відкопуєте їх і продаєте. Єдине питання, навіщо нищити тих, хто звернувся по допомогу? Любава не єдина, кому я допомагала, і ніхто жодного разу не жалівся. Тому ви не праві. Марина негайно зустрілася з Романом Володимировичем. Саме до його фірми Любава влаштувалася після ритуалу переродження. З корпоративу цієї ж компанії почалося і перетворення дівчини на писця. Люба була прекрасним спеціалістом. На її місце було багато претенденток, але вона мене вразила своєю антикризовою бізнес-стратегією, яку вона розробила буквально за ніч. Декому потрібно тижні чи місяці для цього. А чому ж ви тоді позбулися такого цінного працівника? Після корпоративу її наче підмінили. Мало того, що вона змінилася зовні, це м'яко кажучи, я ладен був би смиритися з цим, якщо б вона працювала, як і раніше.
Директор компанії розповів Марині, що останньою краплею став випадок, коли Любава зірвала вигідну угоду з іноземними інвесторами. Якщо ви викликали мене щодо пакету документів, то я не встигла його підготувати. Вибачте мене. Я сподіваюся, що це зараз не вдалий жарт. Ні, це не жарт. Вибачте ще раз. Любава, ви зараз же сідаєте за комп'ютер. Сідайте. І негайно готуйте, що потрібно. Ви не вийдете з мого кабінету, поки у мене на столі не буде лежати потрібний пакет документів. Жінка намагалася виконати завдання шефа, однак її руки перетворилися на лапи писця. Я не можу. Звісно, що вона нічого не підготувала. І ми розпрощалися з іноземними інвесторами і з нею. Я не міг такого спустити її з рук. Чи запах, вибачте. Романе Володимировичу, ну якщо відверто, можливо, справа дійсно в інвесторах? Або це ваша така своєрідна помста за те, що вона відбила колишнього хлопця Лесі, забрала ту злощасну шубу. Ну, наскільки мені відомо, у вас з Лесею все ж таки близькі стосунки. Марино, я власник престижної компанії, буду гратися в помсти через шубу та чогось колишнього. Я думаю, що це Любава грається в містику. Непогане ухиляння від роботи. Інвестору це стало останньою краплею. До цього вона звіт подати вчасно не змогла, бо в неї лапки. Позвонити партнерам, у неї лапки. Відправитися на зустріч, у неї знов таки лапки. Я думаю, що це її своєрідна помста через маленьку премію. Вона хотіла значно більшу. Віра Іванівна, не підходьте. От лишайтеся там і навіть не підходьте, я буду кричати. А ви будете кричати ще більше, коли я закончу начате діло. Спокійно, спокійно. Андрію! А я закончу начате. Марино, хто-небудь! Чому кричать? Віра Іванівна, не треба. Надо Андрію! Не треба нічого. Андрію! Андрюша, відпустіть мене. Віра Іванівна, не робіть цього, будь ласка. Андрію, вона сказала, що вона хоче закінчити те, що почала. Да. Я про наш спор, про цю нещасну шубу. От, научно, лабораторно, доведенно, що ваша шуба із невинно убієнного, натурального пісця. От. Цього не може бути. Мене запевняли, що це штучне хутро. Цього не може бути. Ні, ну я ж казала, а з мене ідіотку треба було зробити. Ви з мене убійцю питались зробити, а? А воно... Я перепрошую, Віра Іванівна, ви переплутали результати аналізу. В смислі? Ось ці, які ви взяли, це по хутру з фабрики, який мені передав Женя. А ось Віолетина шуба, будь ласка, зроблена зі штучного хутра. О, як невдобно получилося перед Віолетою. Надо бігом біжати до Віолетки, щоб вона якоїсь біди з тою шубою не наділала. Та що там з хутром, яке тобі привіз на експертизу Женя? Чесно кажучи, нічим тебе здивувати не можу. Хутро, звичайно, нічим не оброблене. А от хутро, яким вкривається Любава, я підозрювала, що це може бути гіпертрихоз, захворювання, при якому людина густо покривається волоссям. Але Любава вкривається не зовсім людським волоссям. За структурою воно більше схоже на тваринне хутро. Ти хочеш сказати, що вона і справді вкривається хутром писця? Точно я не можу сказати, але в мене є одне припущення. Я звернулася по допомогу до Інституту генетики і треба дочекатися результатів аналізу. А що там з хутром, яке Женя знайшов у Сонцедари? Таке ж саме, як і на Любаві. Марина поїхала до подруги Любави Ради, аби розпитати і її про поховання шуби. Однак
Побачене шокувало мою помічницю. Рада, як і Любава, густо вкрилася хутром. А ми підозрювали, що це ви викопали ту шубу. А це, я так розумію, наслідки її примірки? Та так. Все через ту кляту шубу. І вас навіть не налякало містичне перетворення вашої подруги в пісця після її примірки? Та я ж не вірила в усю цю містичну дурню. Я думаю, що це Любка все розіграла для того, щоб вчити Сашку м'ясоїда. А потім ще й Романа Володимировича, ну нашого начальника. Бо він своїми залицяннями її взагалі проходу не давав. Рада розповіла, що Любава дуже подобалася їхньому директору Роману Володимировичу. Він з першого дня знайомства з дівчиною засипав її компліментами та весь час залицявся до неї. Проте Любава не відповідала йому взаємністю. А мені пограни тієї шуби були на руку. Я наперед знала, що її відрию. Рада добре запам'ятала те місце, де вони з Любавою поховали шубу, тож пізніше повернулася до лісу та провела ексгумацію хутряного дарунка. Додому Рада приїхала вже у шубі з хутра Песця. Та тільки-но жінка зняла її з себе, як побачила, що усе обличчя густо вкрилося хутром. Навіть якби Любава й влаштувала це все заради того, щоб позбутися своїх залицяльників, чому ви думаєте, щоб вона не розказала вам про це? Бо в мене язик як помило. Я чужі таємниці берегти не вмію. А після того, як я про уколи краси всім на роботі розтрипала, вона взагалі більше мені нічого не довіряє. Я перепрошую, які уколи краси? Та кололи ми з Любкою, щоб целлюліт розігнати. Її хтось по знайомству дістав. У вас їх часом не лишилося? Та ні, от тільки коробочка десь була. Ось. Скажіть, я можу подивитися на цю шубу злощасно? А її немає. Вона якимось дивним чином зникла. Нова робота, кар'єрний ріст і увага чоловіків – усе це Любава Жадана отримала завдяки ритуалу переродження. Проте жінка порушила гармонію з природою і тепер перетворюється на песця. Далі у програмі «Невловиме хутро». Вона зникла. Шпигунські пристрасті, кого викриє мати Любави. А також, що пов'язує секретарку Алісу з містичною шубою. Я вам зараз це поясню. Дочекайтеся фіналу цієї дивовижної історії. Мені зателефонувала Любава і повідомила, що тепер почала перетворюватися на песця ще й її мати. Я одразу відправив Женю на зустріч з жінкою, аби дізнатися, що сталося. Пані Христино, а ваше це містичне перетворення, воно почалося часом не з примірки шуби? Саме з нею. Я спочатку в магію не вірила, а думала, наживаються на без того нещасних людях. Поки, як бачите, сама не стала жертвою. Примірила на себе цю кляту шубу. От і маєш. Але ж Любава шубу поховала. Женічка, то в мене Любка дурна, як собача будка. А я ж нормальна жінщина. Ну як я могла допустити, щоб така дорогуща річ пропадала? А я вирішила відрити її. За словами жінки, вона підслухала розмову Любави з Радою. Так довідалася і про ритуал, і про місце його проведення. Христина Михайлівна не могла допустити, щоб дорога шуба пропадала заритою у землі. Та коли жінка прийшла на потрібну галявину, зрозуміла, що спізнилася. Рада вже майже дістала шубу з-під землі. Мати Любави не стала себе видавати, а вирішила згодом викрасти шубу. Христина Михайлівна пробралася у квартиру, де мешкала Рада, коли тієї не було вдома. І спокійно забрала хутряний презент, подарований Олександром її дочці.
А як ви непоміченою потрапили до помешкання? А у Любки є ключі від Радиної хати, а у Ради – від Любкиної. Але ж, наскільки я розумію, ви не проводили ритуал переродження, головною умовою якого було дотримуватися гармонії з природою. Тоді яким чином примірка Шуби на вас подіяла? Женя, а я цього не знаю. Я гадаю, що вам треба пройти медичне обстеження у нашій клініці. Що треба все пройти, аби повернути людську подобу. А ще я хотів би подивитись на цю шубу. Звісно, якщо вона не зникла у вас містичним чином. Ні, вона в мене. Женя помітив у матері Любави такі ж уколи краси, про які розповідала Марині Рада. Мій помічник скористався відсутністю господині квартири і взяв одну ампулу для експертизи. Це якась містика. Вона зникла. Андрій, нарешті результати з Інституту генетики. Ну і що тут цікавого? Результати просто вражають. Я шокована. Виявляється, що Рада і Любава – рідні сестри. Більше того, виявлено генну мутацію, яка і спровокувала розвиток синдрому Абрамса. А що стало мутагенним фактором? Уколи краси виявили ін'єкцію ферменту теломераза, який добудовує короткі теломери. Ну, одним словом, це новомодне генне омолодження. А легальне? Ні, нелегальне, в тому-то і справа. Яке і спровокувало незвичну мутацію вже мутованого гена. Розумієте? Отже, виявилося, що Любава і її найкраща подруга народилися від однієї матері. Христина Михайлівна залишила свою старшу доньку, Раду, з першим чоловіком. І про це ніколи нікому не розповідала. Рада не пам'ятала матері, отож дружила з Любавою, навіть не підозрюючи, що вони рідні сестри. У Христини Михайлівни було рідкісне захворювання – синдром Абрамса, який спадково передався донькам. А коли усі троє у домашніх умовах зробили собі уколи краси, мутований ген відреагував ще більш незвичною мутацією. Тіла жінок вкрилися густим волосяним покровом. Мутація гена призвела й до того, що час від часу жінки бачили галюцинації. Зокрема, лапки пестя лише ввижалися Любаві. А от Роман Володимирович на прохання своєї дівчини Лесі збрехав про перетворення рук Любави на тваринячі лапки. Так Леся хотіла помститися жінці за шубу. Інтересно, як там ті наші пострадалі? Дівчата зараз проходять курс лікування. Прогнози лікарів втішні. А мама як? Вони з нею помирилися? Так. А як Шуба? А Шубу нам так і не вдалося знайти. В смислі? Ну, Любава зізналася, що вона забрала її для нас, щоб передати, а потім в неї її хтось викрав. Підозрюю, що це зробив Олександр. Угу. От жук. Ну мені от інтересненько, де ж все-таки ця Шуба? А я її спалила, Віро Іванівно. Та ви що? Дякую. Но Віолетта, таке пальто красиве. І вам так красиво в этом пальто, що просто сил немає. Ну, дякую, Віра Іванівна. Нарешті вам подобається моє вбрання. Мені завжди подобається. До речі, Андрію, а ви часом не знайшли Алісу? На жаль, ні, Віолетта. Другий день її немає на робочому місці. Угу. Я вже подумаю, а чи не знайти нам нову секретарку? Добрий день. Добрий, добрий. Здрасте. Віолетто, я вам зараз все поясню. Ну, спробуй. У мене просто вкрали телефон, і я не встигла вас попередити, щоб потрапила до лікарні з отруєнням. З'їли випадково шматок м'яса, а я ж, як вам відомо, вегетаріанка. Діточка, а ти точно уверена, що оця шубка із іскусственного меха, а не наоборот, а? Так. Це мені подарував абсолютно незнайомий чоловік, коли я виходила з ресторану на вулицю, ну, подихати свіжим повітрям. А звуть його як? Олександром, здається. У мене зараз підніметься давлення, тому що в мене починається дежавю.